обрався. Народ, всім привіт! Осінь все більше і більше вступає в свої права. З утра так холодно, напевно, вже можна б і вдівати і світерок. Сьогодні у нас 13 вересня, приїхав за осінньою щукою. Поки продрався сюди, все позаростало. Люди майже сюди не їздять. Хоча там далі я бачив, стоїть лодочка дерев'яна. Так, друзі, збираю зараз свій спінінг. Продовжую я тестити свій твічевий Rexar від Zemex в 2.03 рості, 12.42 по приманкам. Тож збираю зараз його, не гаю часу. Минулого разу я на нього ловив. Речі, кому цікаво, можете подивитися. Я залишу в описі посилання на це відео. Я відкрив для себе цей спінінг, перебачив на нього вперше, мені сподобався. Тож, кому цікаво, можете зайти подивитися це відео. Котушка в мене буде Daiwa Exceller 17, 4000. Також, що немаловажно, типу розмір під твіч Буратіна відповідний. По приманкам твічити буду крупно води. Сьогодні я трішки свою коробочку вже поповнив. Ну, сьогодні буду пробувати канату ось таку. Минулого разу я, вона на мене чомусь не спрацювала, але я на неї малувато і твічив. Ще також я взяв собі рудри. Наприклад, така також в кольорі щука. І каната також в мене в кольорі щука. А ще одна рудра. Варуна є. Також цікава. Ну і, звісно, джакали. Минулого разу мене ловили джакали. 128 мах і РВМ Мінов 110. Отже, розпочну я з рудри. В кольорі щука, а там воно буде видно. Єсть! Народ, єсть! Нарешті! Таки нарешті! І що там? Ай, так як з одного крючка спала. Да, ну це все рівно щорядка, треба сказати. Як щорядка? Грам 700 щучка. Іди сюди. Ні, там 800 тут буде щучка. Ну таке ще, більш-менш. Дивіться, як знаружі засіклась. Балісонга я поставив. Народ, балісонга 130-го, боєць мій. Він у мене вже років 10, він без одного глаза. Лаком закрив його, та й все. Ловить балік. Ось так. Тук щучка і є. Ну, нарешті вже. Хвилин 40 я вже рибачу, та, мабуть, більше, хвилин 50. Я така от грам 800 щучка влетіла. Ну, почин є, це вже добре. Ну, ось така щучка. Дивіться, народ. Ну, по своїй глупості я її не втримав. Крючок тільки що загнав. Ну, блін, таке як витягнув. Витягнув, єлі-єлі, ну витягнув. Так, добре, щас тебе ми... Да. Ех, звісно, так пальці загнати. Це перший раз так собі загнано пальці, ну витягнув. Витягнув. Думав вже його пробивати. Ні. Таки витягнув якось. Ну, добре, що з собою був пластир. Заклеїв. Дорибачу. А вдома вже треба буде провести дезінфекцію. Сьогодні ввечері, напевно, вже. Ось він. Балісон 130-й Депс. Битий, перебитий. Я на мене таких щук брав. І за 4 кілограма, і декілька штук за 3 кілограма. Полторушки такі брав стабільно. Воблер дуже-дуже гарний. Але чомусь я його дуже-дуже мало кидаю. Так, напевно, треба буде ще собі якихось взяти. Я вам скажу, що і летить цей балісон просто шикарно. А твічиться він взагалі легесенько-легесенько. Його можна і бити,
Ну, рудра, наприклад, її треба тільки бити. Вона працює, коли бити. А це її дуже-дуже гарні робить глайди, там, чи ролик, там їх називають, не знаю. А балісонг, він працює, ну, особисто в мене. Легеньким-легеньким твічом. Можна й бити. Але він тоді взагалі розвертається на всі, можна сказати, 180. І закидає нас на крючки шнур. Тому я його легесенько твічую, і щучки мене влітають на нього. Ну, раніше на нього... Це мій самий перший воблер твічив разом із рудрою. Крупновоб. Які він крижаки пішли. Далековато буде. Напевно, ви не побачите. Так, народ, міняю я балісонга. Поставлю я ось РВ-шку. Таку в натуральному такому кольорі. Спробую зараз її. Та, напевно, вже перейду далі. Зараз тут трішечки, буквально чуть-чуть. Ще покидаю. Та... Буду переходити на більш перспективні місця. Отже, продовжуємо. Надіюся, тільки початок. І щось крупніше ми ще сьогодні з вами візьмемо. Ну, дріб'язок, да? Ох ти, малесенька. Ви. Ну. Да, ти, звісно, молодець. Що трепихаєшся. Але ти геть зовсім дріб'язкова щучка. Ну, РВ-шка спрацювала. Дивіться, поставив я її. Не спів я відійти сильно від цього місця. І вона таки в мене спрацювала. Так, треба, наприклад, взяти інструмента та витягти тебе. Але чому ж ти така дрібна, та? Мені треба щось явно покрупніше. Ех, блін, тут ще вігнав. Щоб раніше я на цих місцях щучку ловив, але ловив мало. Але якщо ловив, то ловилася тут крупна. Таке, і за 3 кілограми. Під 4 попадалися. За 3, під 4. Та й такі. 2,5. Ладно. Не знаю, зараз таки ще трішки тут, наверное, покидаю. Та таки, наверное, піду туди аж за поворот. За один, за другий поворот, наверное, аж туди піду. Ну добре, зараз ще декілька кидків отут. Да, містяки, звісно, такі прекрасні, такі чудові містяки. Щучка раніше тут була, звісно, покрупніша. Ось такий РВ-мінус працював. Бачите, різнокольоровий. Тут серебро, а тут золото. Да, РВ-шки теж, звісно, просто бомбечеський. Воблер класний. Летить шикарно. Рекомендую. Рекомендую, друзі. Кому цікаві гарні воблера по гарним цінам, магазин, інтернет-магазин pikemaster.com.ua. Залишу вам посилання в описі. Заходьте, я там всі, абсолютно всі воблера, ну майже 90% купляю там. Дуже гарна там система скидок іде. І оригінальні воблери, які ловлять. Тому рекомендую, заходьте, подивіться. Кому цікаво, рекомендую в коробку РВ-мінов, так це точно. Отже, я змістився, пішов вітерець, пішла така трішки хвилька по воді, це дуже-дуже добре. Я надіюсь, що це буде на краще для щуки, надіюсь. І щось таке покрупніше сьогодні ми ще візьмемо. Я годинку часу приділив тій місцевості, ну, яка
не надто, скажімо так, по щуки. Там, якщо і влітало в мене раніше, то влітало щось гарне. Ну, не без того, звісно, що щось там і до кіло. Але дві клювання там я заробив. Але обидві такі докілошні, скажімо, невеличкі. Ну, тут, тобто перспектива є. Перспектива є, я надію, що в цих місцях буде трішки краще. Десяток уже є? Нема. Що, вообще не одне? Ну, з десяток нема. Ага. Пару штук. Є. Пару штук, мелко. А ви по що? А за сетки не зачіпалося тебе? Ні, ні разу. Все ті стоять. Ага, понятно. Яке ж теж нема нічого. Що я вам хочу сказати, вже часок, напевно, я рибачу, нема клювань. Щось не хоче щучка. Вирішив я випити кави. Це вже я щас десь рибачу на цьому місці. Це щоб ви просто розуміли, про що мова. Приймаю рішення перейти ще, аж туди подальше. Там також перспективні місця. Ну, напрацювання мої із минулих років. Зараз тут також переміщусь, пару годинок там ще приділю часу. Та, друзі, треба їхати буде на дачу, тут поряд із дачею, вибирати картошку. Треба вже її добрати, там у мене залишилось не так багато. Тому часу у мене, на жаль, обмаль. Поставив поки що 128-го мага. Не знаю, вам казав чи не казав. На минулій риболовлі він у мене також мені дві щучки приніс. Хороший. Ти знаєте, під цей Рексар 128 маг також рекомендую. Летить, просто бомба кидає його. Рексар просто бомбезна. Єсть! Є, народ, таки цапнула. І що тут, ми тут маємо? Кілошка буде, а я вам скажу, тут в мене стоїть, знаєте що? Я поставив котлету для неї. Да, народ, тут кілошка повинна бути. Ух ти, та це я вам скажу побольше. Тут буде двушка. Тут буде двушка. Іди сюди. Ух, ух, яка. Котлету їй поставив, іди сюди, подружання. Та-да, оце воно, ух, ух, та тут двушка, народ, дивіться, яка щука. Так, держати тебе треба так хорошо, бо сьогодні вже мене навчило трішки, ух, дивіться, яка котлета, а? Щука любить щуку, дивіться, каната Мегабас 160, ось таку хорошеньку, ну, думаю, десь під двушка. Підвушка десь буде. Вже треба кріпко. Крючки сьогодні вже мені разочок загнало. Дивіться, як вона взяла його в поперек. Да, це воно. Оце воно. Юху! Тепер треба якось зараз її відсіля швиденько дістати. І на куканчик. Тому що поки вона тут мені не наробила ділов різних таких всяких. Та давай йди ти сюди. Ось так. Є. Є таке діло. Так, і швиденько, поки ти... Це, мабуть, за борт краще. Поки ти не відійшла. Ось так. Ми її ще зважимо. Потім уже в кінці. Але мамань така добра.
для цих міст це трофей. Ну і ця щучка також поранула мене трішки жабрами. Сильні, блін, такі, це хана. Друзі, спрацювала, як я вам вже сказав, мегабас каната, як ви вже зрозуміли. Кольорі пайк, кольорі щука. Клювання, звісно, що вона мене зараз тут і тягає. Клювання таке чітке, чудух, є. Так, да, дійсно, дуже гарна щучка, бачите, спрацювала отака от. Як то кажуть, великому роту, да, великий кусок радий. Ну що, пробую ще тут, тут воно, дивіться. Отам трішки йде приямок, ось сюди йде вихід, таке як мілячок. Ну столік такий, я ту щучку ловив раніше завжди. Тут такий столік, і він йде, і отам він закінчується, трішки далі. Десь тут приблизно, раз ви бачите пальцем. Далі знову пішло глибше. Тому от я поставив канату, і от вона в мене спрацювала. Тому що вона плаваюча, вона вспливає. Ну, тим не менш, бачите, все правильно зробив. Так як мені рекомендувала, я твічив, і ось, вуаля, є. Гарна щучка, дійсно. Летіла. Здорово. Ну що, пробую зараз ще. Можливо, це не саме більше на сьогодні, а? Ну, мріяти ніхто не забороняє. Тому будемо надіятися. Ну, все-таки, то свою щучку гарно я вже дійсно взяв. На цій водоймі я не брав дуже-дуже давно таких щучок. Ну, щось таке приблизно в минулому році я брав весною. Також вам залишу посилання. Та ні, не буду вам нічого залишати, друзі. Дивіться моє відео, заходьте, дивіться, листайте, підписуйтесь. Дивіться, все-таки, то бачите, ну як-не-як, я надіюсь, що український контент хоч трішки будете підтримувати. Потихеньку зміщаюсь. Прохожу під бережком каната і тепер. А сюди далі вже, ну, Максквадом 128, зараз знову він поставив Балісонга свого 130-го. Там, де поглубже, прохожу ними. Але щось мовчить. Ну, жору немає. Жору немає, на жаль. Немає. Таке три клювання, це, ви бачите, було в мене. Я вже, ну, скоро вже закінчую, ще, напевно, півгодинки, можливо, хвилин 40. Та вже і шабаш буде на сьогодні. Не хоче. Що ж таке, а? Такі місця, самі такі жирні. Тут раніше щук дубацили, капець. Потім був період. Замори, вимори різні, блін. Травили тут щуку. Вона пропала. Одна мілка була, а це потихесеньку щось таке, як восстанавливається, скажімо так. Ну, зараз ще одну-дві стояночки. Надіюсь, таки ще щось цапнути. Ні, народ, так більше клювання не було. Все, збираюся. Вже пів на 12 дня. Перебачив я десь з 7, бачите, до пів 12. Поставив ось такого зараз карасика. Джексон карас, блін, скільки я на них щук переловив раніше. В 2000-х годах, у нульових, це був просто топ. По щуці топ. Ось такий в мене ще залишився. Це другий. Перший, на жаль, мені зризли. Це другий такий карасик. Зараз пройдусь на дрожку. Мені до машини плести кілометра 2-3, тому пройдусь на дрожку. Працює воблерок. Та-та-та-та-та-та-та. По кінчику так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Да, гарні ці воблери польські, Джексон карась. Раніше в рівномірку на них ловили щук дуже багато, як я вже казав. Ось так іду потихеньку. Поки що клювань не було. Да, сонце сьогодні. Минулий раз було хмарненько, а сьогодні сонце. Минулий раз було в мене 4 клювання, а сьогодні 3. Ну, надіюсь, що, можливо, в дорожку таки зароблю ще хоча б одне. Лебеді. Цілий виводок. Спереді он два білих.
А ззаді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять сірих. Дивіться. Старі полетіли, молоді залишились. Та не бійтесь, не трону я вас. Я собі пливу мимо вас. Повний ігнор приманки. Ну, сонце, бачите, жара ще зараз стоїть. Ото зранку. Три клювання я до 10-ї години ще вимучив. І все. На жаль, жору ще нема. Але осінь тільки-тільки розпочинає набирати свої обороти. Так що я думаю, що далі буде покраще. Все, народ, я на березі, лодочка підсихає. Давайте вам покажу по воблерам, що сьогодні працювало. Ну, Big Fish сьогоднішній мені принесла каната 160. Потім, так, РВ-шка, де вона? Саму дрібненьку ось РВ Мінов Джакал 110 Silver Gold Black. Так, ну і мій старичок Балісон 130, ось такий в Мат Тайгері. Ну а зараз досить цікаво зважити наш сьогоднішній Big Fish. Так, ну я думаю десь около 2 плюс-мінус. Зараз нам наші ваги і покажуть. Да, друзі, 2,145. А ну як там вам видно, ні? Ось так. Ну що, Big Fish цього сезону, я надіюсь, він не останній, будуть ще крупніші. Народ, тому буду з вами прощатися. Кому сподобалось, підписуйтесь. Від вас також вподобайка. Вся цікава інформація буде вам для вас в описі. Під цим відео, де можна буде придбати такі от воблери. Все це цікаве буде в описі, тому заходьте, читайте. Ну все, до скорих зустрічей. Пока-пока.